Залізничний вокзал Дніпра – перша зупинка тематичної екскурсії, що присвячена нашому земляку і першому почесному громадянину міста Олександру Полю. Історики кажуть, це не випадково, бо саме завдяки відомому краєзнавцю та підприємцю наприкінці 19 століття на території Катеринославської губернії з'явилося залізничне сполучення. Десь з середини 1860-х років, коли знайшов Криворізьку руду, він розумів, що необхідно розвивати промисловість, а без залізниці це було неможливо. Зв'язати треба було Донецький вугільний басейн і Криворізький залізничний басейн залізницею для того, щоб дешевше була руда і вугілля, і відповідно з'явилися нові заводи. Ця будівля на розі Катеринославського бульвару та проспекту Яворницького також пов'язана з ім'ям Олександра Поля. Зараз тут училище культури, а раніше була міська дума Катеринослава. Саме тут Олександру Полю вручили звання почесного громадянина міста. В екскурсію по слідах нашого видатного земляка не могли не включити й будівлю, де Олександр Поль прожив із родиною понад 15 років. Звідси він ходив на засідання в дворянське зібрання до Потьомкінського палацу. Якщо треба було якісь питання вирішувати по губернській лікарні, як почесному почителі, ось, будь ласка, тут 2 хвилини. Як парафіянин Преображенського собору, він ходив молитися у цей Преображенський собор. Екскурсія складається з 14 точок. Тут і колишній будинок губернатора, і Маріїнська жіноча гімназія, і Потьомкінський палац. Кінцева зупинка тематичної подорожі – Севастопольський парк. Наразі тут проходять розкопки. Історики припускають, саме тут може знаходитися місце поховання Олександра Поля. А так як ми зараз знаходимося заложниками ситуації карантину, даний маршрут він є в тестовому режимі. Но як только мы выйдем из рамок карантина и сможем привлекать жителей города и также им показать туристический маршрут. Ця екскурсія – тестова версія. На неї запросили тільки представників дніпровських ЗМІ. Коли мандрівка стане доступною для всіх, можна буде дізнатися по завершенню карантину в туристичному центрі. Кажуть, ціна за таку історичну подорож буде символічною. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».